Власне, з урахуванням того, що на виборах балотуватимуться як депутати попередніх скликань Верховної Ради і депутати поточного скликання, їх діяльність оцінюватиметься за всіма 6 критеріями, які протоколом роздано. Крім того, зрозуміло, що будуть деякі особи, а можливо їх кількість буде досить значною, які висуватимуться на виборах вперше. І тому їх діяльність оцінюватиметься власне за 3 критеріями. Тобто це відсутність порушень прав і свобод людини, непричетність до корупційних дій і прозорість декларування доходів та майна та відповідність стилю і способу життя тим відомостям, які відображено в декларації. Якщо депутат обирався декілька разів, то аналізуватиметься власне його діяльність протягом останнього скликання. Ну і це цілком логічно для того, щоб відслідкувати власне його відповідність цим критеріям, бо були деякі депутати, які, скажімо, змінювали свою позицію до 2002 року, після цього вони дотримувались певних засад і їх позиція була не змінена. Тому, власне, береться от такий найбільш свіжий або останній період. Тепер, що стосується самих критеріїв. Перше з них – це відсутність порушень прав і свобод людини. За основу беруться різного роду відомості, точніше не відомості, основою для аналізу є міжнародні документи, в яких зафіксовано ці права, це і Загальна декларація прав людини, Європейська конвенція з прав людини тощо. Діяльність аналізується кандидата на основі тієї інформації, яка доступна, і порівнюється, власне, чи був він організатором або ініціатором певних таких от порушень, тобто давав вказівки, доручення тощо, брав безпосередню участь у порушенні прав і свобод людини, чи просто не вживав, заплющував, так би мовити, очі на факти таких порушень. Бо бувають випадки, коли порушення встановлено, а начальник, наприклад, того ж самого там райвідділу чи навіть обласного відділу органів внутрішніх обласного управління органів внутрішніх справ не реагує, нікого не притягує до відповідальності і так далі. Це свідчить про покарання по таким от порушенням, породжує атмосферу такої безкарності своєрідної. Другий принцип – це незмінність політичної позиції під час виборів, яка полягає в тому, що кандидат у депутати повинен перебувати в тій фракції, в якій за списком, ну, фракції тій партії, за списком якої його було обрано. І відповідно, якщо він змінює свою фракційну приналежність, то вважається, що він змінив політичну позицію. При цьому зрозуміло, що депутати – це не стадо якихось людей, які отримують вказівки з боку партійного керівництва і мають їх виконувати. Тому ми враховуємо той факт, що, наприклад, якщо депутат просто вийшов зі складу фракції, але далі нікуди не пішов, він якби свою політичну позицію не змінив. Непричетність до корупційних дій полягає, визначається 4 такими основними чинниками. Перше – це відсутність порушень вимог щодо несумісності мандата або посади з іншими видами діяльності. Тобто депутат не вчиняє заборонених законом дій щодо перебування одночасно на певних посадах чи здійснення, наприклад, підприємницької діяльності, будучи державним службовцем і так далі. Тут варто враховувати той факт, що, наприклад, такі спірні ситуації, як у випадку з деякими депутатами, які по сьогоднішній день, по суті, порушують вимоги щодо несумісності, але формально відсутність таких порушень встановлено судовим рішенням. Ми так само ці ситуації аналізуватимемо окремо, виходитимемо, власне, з загальної логіки, а не з судових рішень, які дуже часто, як відомо, приймаються під тиском. Другий момент – це вчинення різного роду корупційних діянь, починаючи від звичайних корупційних правопорушень. У нас, слава Богу, було прийнято, внесено досить суттєві зміни до Кодексу про адмінправопорушення, розширено перелік різних заборонених діянь, це отримання певних дорогих подарунків, надання інформації за запитами, чи використання інформації у власних інтересах тощо. І, власне, і аналогічні зміни досить суттєві були внесені до Кримінального кодексу. Тому діяльність у цих кандидатів моніторитиметься якраз з точки зору відсутності відповідних порушень. При цьому не враховуватимуться випадки, ті випадки, коли власне особа зазнала, ну, була притягнена до відповідальності за політичними мотивами. Ну, такі факти вони загальновідомі, тобто є певні заяви міжнародних організацій стосовно політичного переслідування певних політичних діячів, і відповідно
такі от випадки, а їх насправді, на жаль, багато, вони також враховуватимуться при проведенні аналізу. Третій момент дуже важливий, на який традиційно мало звертають уваги, це відсутність конфлікту інтересів. Як відомо, багато депутатів дуже часто обіймають посади почесних президентів, голів наглядових рад, володіють значними пакетами акцій в підприємствах. Відповідно, вони потім опираються до парламенту, потрапляють в комітет, який пов'язаний з цим підприємством, і лобіюють від нього певні вигоди. Навіть не для самого підприємства, а можливо для цілого сектору або галузі. От. І такі от випадки відслідковування, якраз які інтереси є у депутата чи кандидата, кажучи загалом, вони також включаються до методології. Встановити наявність інтересу можна декількома шляхами, це і повідомлення у пресі, і запити безпосередньо до єдиного державного реєстру підприємств та організацій, які надаються будь-які зацікавлені особи стосовно участі того чи іншого суб'єкту в певному підприємстві. Ну і зрештою, четвертий елемент цього, власне, індикатор цього критерію – це використання адміністративного ресурсу і прямого та непрямого підкупу. Це коли кандидати, наприклад, роздають пайки. Дуже часто такі дії, вона формально не тягнуть будь-якої відповідальності за законодавством про вибори, бо можуть вчинятись поза межами виборчого процесу і в розумінні закону підкуп, непрямим підкупом виборців не вважається. Але ми є свідками того, як деякі, в тому числі депутати Київської міської ради, вже активно починають впроваджувати цю тактику, проводять збори, зустрічі, роздають квитки тощо.